турнір, у камінь в таку зачепився, коліно до себе задер, потім впав на коліна і прямо отож руки. Завідувач дитячого травмоцентру міської лікарні Віталій Одарчук оглядає пацієнта із травмою руки. Мама хлопчика Тетяна Лепетун каже, син травмувався вчора. Сьогодні вирішили звернутися в травмоцентр. Зручно, заїзд більш-менш нормальний, так що все добре, все гарно. До реконструйованих травмоцентру та відділення невідкладної допомоги міської дитячої лікарні окремий вхід та заїзд з вулиці для автомобілів швидкої допомоги, розповідає завідувач травмоцентру Віталій Одарчук. Коли пацієнт надходить до нас від швидкої, в нього є кілька маршрутів. Критично важкі пацієнти, які на межі життя і смерті, одразу попадають в цю кімнату, де є все необхідне для порятунку життя. Лікар говорить, дитина, що зі швидкої потребує невідкладної операції, потрапляє в операційну відразу ж. Вона теж обладнана всім необхідним для невідкладних оперативних втручань. Даний наркозний апарат ми отримали в рамках грантової програми Кусаноне від посольства Японії. На вході до лікарні обладнали спеціальний хол, каже завідувач травмоцентру. Тут реєструватимуть пацієнтів, що самостійно дістались до лікарні. Направляють по важкості стану, а не по того, хто за ким прийшов. За станом важкості, додає, діти потрапляють або до відділення невідкладної допомоги, або до травмоцентру. У відділенні невідкладної допомоги пацієнтів приймають цілодобово, розповідає завідувачка Мар'яна Павлова. Протягом доби орієнтовно через відділення невідкладної допомоги 60-70 пацієнтів проходять. Це і планові, і ургентні. В основному звертаються дітки зараз, в даному випадку це десь 50%, це гострі респіраторні вірусні інфекції, також функціональні порушення кишечника і також дітки з гострими захворюваннями органів дихання. У відділенні невідкладної допомоги, каже завідувачка, діти можуть перебувати до 3 днів. Тут для цього є 2 ізолятори на 5 ліжок. Це до моменту встановлення діагнозу або, якщо потрібно, перевести в якесь інше відділення. Є. Також дітки можуть госпіталізуватися в разі якоїсь підозри на якусь інфекційну патологію. Якщо дитині відразу надали допомогу, її відпускають додому лікуватись амбулаторно, каже завідувачка. В одному реконструйованому приміщенні розташовані оновлені зараз відділення невідкладної допомоги, травмоцентр та реанімація, каже директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Ремонт цих відділень розпочали у 2023 році та закінчили цьогоріч. І це стосується не тільки зовнішнього вигляду стін, але це стосується організації роботи. Наскільки важливо, щоб в них була відлагоджена робота, і наскільки важливо, щоб допомогу дітям можна було надати максимально ефективно в найшвидший термін від часу поступлення дитини. За її словами, загалом на відділення невідкладної медичної допомоги, травмоцентр, а також на раніше реконструйоване реанімаційне відділення з міського бюджету витратили понад 30 мільйонів гривень. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.